І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про машину, яку я купив на пасіку. Продав мед по 120 гривень оптом. І купив собі машину, так як мріяв, взяв собі пікапа. Це мрія дитинства. Ну, в принципі, по такій ціні, які ми здали мед, в принципі, можемо собі дозволити і взяти собі непоганого пікапа. Звичайно, друзі, це все жарт. Мед я ще не продав. Буду чекати, коли буде сотка, хоча б як мінімум. Ну, а по-друге, взяв пікапа, я взяв серйозно. Але, звичайно, можливо, не такого блатного, як хотілося. В принципі, це була моя мрія, я її воплатив, можна так сказати, так. Це ІЖ-2715. В принципі, він зараз у нас є як пирожок, але буде знімається, і у нас повноцінний пікап. Для пасіки те, що треба. Ну, в принципі, це на мою думку, ваша думка мені також цікава. Пишіть обов'язково в коментарі, чи це кусок метала, який нічого не коштує. І, в принципі, через рік його викину, бо тих паспортом в тих огляд ведуть. Ну, друзі, це мені для полів цієї машини просто отако. Тобто, ви розумієте? Давайте перейдемо до машини, я вам покажу, що тут є цікавого в цій машині. Так що ж, погнали. І так, друзі, що є цікавого в цій машині? В першу чергу ціна. Ціна прицепа. БУ навіть прицепа, не нового, БУ прицепа. В принципі, я закупив прицеп із двигуном. В принципі, який ще більш-менш їздить. Резина хороша. В принципі, покрас ідеальний щоткою, без всяких рижиків, в принципі, як бачите, все йде в ідеальному стані. В принципі, як бачите, все тут чітко, не гнила взагалі. Але, в принципі, на цей час, який мені треба, для чого вона мені треба, вона мені підходить взагалі бомба. В принципі, думаю, вчепити сюди невеличкого прицепа, можливо, звару на 3 метри і 30 вуликів шестирамкових я на нього поставлю, і можливо цього року навіть поїдемо кучувати. В принципі, я не знаю, це просто відео я засняв, пишу для того, щоб я буду його часто, воно десь в мене мількати, машина ця в Ютубі, тому щоб не було ніяких питань, показую цю машину. В принципі, ним задоволений, вже їздю більше місяця, пару раз ви бачили відео, що я там записував із салона. В принципі, машина ракета. Для своїх років взагалі ракета. Вона 91-го року, що на 5 років старша за мене. Але, машина взагалі ракета. Давайте покажу її великий самий плюс. Це є, звичайно, великий-великий багажник. Тобто, буда сама. Вона в нас є 1,60 м, по-моєму. На 1,60 м плюс-мінус. Я не пам'ятаю, сюди входить Єврокуб. І ми його поставимо, Єврокуб, і можливо будемо навіть розвозити по тачках сіроп. Це буде наскільки швидше, зручніше і так далі. Це трішечки замовив фанери, це у нас на три корпуси, це я якраз забрав його із пошти, і це везу. В принципі, упаковано було фігово, в принципі, так я її поскладав, так що тут фігово. Ну, в принципі, їздив тут вроді би все м'ягенько, воно тут нічого не клатає і не б'ється, тому це є все добре. В принципі, роботи нам на пару тижнів. На два тижні, в принципі, я думаю, тут нам вистачить. Тому, в принципі, для Єврокуба, я бачу, що його ставлять, він підходить ідеально. У мене є мотопомпа, можна, в принципі, буде сироп мішати і буде все бомба. Тому, саме основний плюс цієї машини, це ось такий великий багажник, який я використовувати, думаю, як прицеп. В принципі, і все. Плюси закінчились. Так, я не автоблогер, але також вам покажу салон. В принципі, все на місці. Машинка, як машинка, в руках. Тут 6 передач, всі не втикаються, всього 4 втикаються і задня. Все, ось таке простеньке, крісла оригінальні, чехли оригінальні, машина оригінальна. Тому, пасічники, ото вчіться заробляти, що я вам скажу. Так що, друзі, ось така машина, я думаю, що ви прийняли це відео, в принципі, як жарт. Але машина дійсно є моя, дійсно я її придбав, не п'яний був, не обкурений, нічого там такого не було, був тверезий, в принципі, як завжди. І мені захотілося цю машину взяти, цей метал. Я, в принципі, розумію, що
Там даже в багажнику находиться, в принципі, дві цих машини. Тобто, що ви розуміли, для роботи, для полів, якісь ловушки розвозити, там можна тоді ловушок штук з 15 всунути, і це мої всі ловушки, які в мене є, і мені їх вистачить прямо за одну ходку практично всі розвішати, і це наскільки буде простіше. Навіть якусь драбинку можна невеличку кинути. Вже великий плюс, я того року на мотоблоці розвозив, ну це проблематично і незручно. Тому буде, думаю, з цією машиною зручно, якщо вона доробить до руйнівного сезону. А якщо ні, в принципі, ціна металолому, в принципі, можна буде в будь-якому випадку вийти практично хоча б до нуля поближче. Так що, якось так. Ну, машиною я задоволений. Як бачите, це якби, ну, машина-бомба. Я задоволений. Саме основне, що я задоволений. А то все єрунда, але ви вашу думку пишіть. Я готовий почитати, посміятися. Так що на цьому все. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні, пока. А на рахунок того, що напишеш, щоб краще для ЗСУ віддав би, таке корито на ЗСУ нікому не потрібне, воно не доїде навіть до тіля і ще й більше залишить пацанів в небезпеці. А хто хоче допомогти ЗСУ, в описі є карта, на яку я збираю кошти і допомагаю ЗСУ. Так що ж, тому, хто хоче задонатити, донатьте. В принципі, хто хоче мене обісрати, обсирайте. Всім пока.